Смертельне ДТП трапилось 16 січня 2017 року на трасі Київ-Чоп поблизу мотелю «Наталі», що на Воловеччині. Приблизно о 19:10 на 724-му кілометрі трасі Київ-Чоп зіткнулися вантажівки «ДАВ» та легкова автівка «Шкода Октавія», у якій було 4 пасажири – подружня пара Анна та Дмитро, які їхали з Києва до батьків у гості в село Ракошино, що на Мукачівщині, та двоє юнаків – Артур та Андрій з Ужгорода, які підсіли до них у Львові. Першими на місце пригоди прибули батьки хлопців. Під'їхали, там був страшний затор, страшна пробка із автобусів, машин. Ми прорвалися, не знаю, яким чином машини повідступалися. Ми були там перші на тому місці. І коли я побачила свого сина на асфальті... Сказали, що одного будуть робити операцію на селезінку, а другого чекають нейрохірурга, що дуже важка травма голови. До останнього не знали, в якій ситуації наш син. От. Ну, приїхали десь півдругої вночі. В реанімації нам сказали, що двічі серце Артура зупинялося. Ми побули там десь на протязі півгодини, 40 хвилин, і серце зупинилося втретє, і воно вже не запрацювало. Батьки Анюти та Дмитра самотужки дізнавалися про аварію. Ніхто не повідомив. І я почав дзвонити по черзі у всі відділи поліції, починаючи від Стрия до Мукачево. Аж потім мені в Мукачевському відділі поліції сказали зателефонувати до Воловця, де черговий Клемба, здається, мені повідомив про страшну трагедію. Страшенно погана дорога у жуткому стані. І тому сталася жутка аварія, де загинула моя дочка і ще двоє молодих людей. Фактично всі четверо вони були без свідомості. Автівка отримала такі пошкодження, які не підлягають відновленню, а діти були просто розщавлені. 24-річна Анюта загинула на місці, а 27-річного водія Дмитра, який перебував 35 днів у комі, лікарі таки витягли з того світу. Діти теж жили в Києві, були дуже щасливі, і так трагічно це все закінчилося. Артур – єдиний син, гордість сім'ї, який тільки-но почав жити. Майже рік минув, батьки досі не оговталися. Не можу. Судове засідання у цій справі, яке проходило у Воловецькому районному суді, вкотре перенесли. Попереднього разу з причини неявки кількох учасників процесу, а зараз – за відсутності відомостей у державному реєстрі про одного із захисників. В судовому засіданні встановлено, що дійсно відомості про захисника обвинуваченого Яцько в єдиному реєстрі адвокатів України відсутні. В зв'язку з чим, виходячи з вимог частини 2 статті 45 КПК України, суд приходить до висновку, що клопотання прокурора є обґрунтованим та підлягає задоволенню. Батьки загиблих стурбовані. Судова тяганина триває вже майже рік. Дуже хотілося б вже нарешті почути по суті справу. Щоб дійсно приймали участь всі і свідки, і всі, хто задіяний в цій аварії. От. І на даний момент просто така ситуація, що ми вже 5 разів сюди катаємося. І тричі з приводу того, що тесть водія Мельника Дмитра відводить суддю. За 10 місяців ми не просунулися ні на краплиночку. Кожен раз на кожному судовому засіданні якісь клопотання, відводи судді. Слідство від самого початку до цього часу, я так бачу, дуже упереджене. І, на жаль, саме найбільше мені боляче те, що в Воловецькому суді, куди направили це для розгляду, із самого початку підготовчого засідання, фактично, мого в адвоката усунули. З самого початку я бачу, що була сформована думка, що саме Діма винуватий, що він виїхав на великій швидкості, незважаючи на те, що при зіткненні спідометр зафіксував 67 кілометрів, не 80, не 100. Батько загиблої Анюти каже, багато незрозумілого у цій справі. До прикладу, спочатку відеореєстратор, який був у «Шкоді Октавії» і міг би пролити світло на обставини аварії, зник. Відеореєстратор викрали,
От, і коли ми спочатку на досудовому розслідуванні говорили, що дайте нам, покажіть, як воно було на відеореєстраторі, який відеореєстратор? Його нема. Там 14 лютого він заявляє, да, так, ми знайшли відеореєстратор. 18 січня ми повторно робили типа огляд, і ми знайшли, він був десь там у моторному відсіці. І в кінцевому результаті, коли потім зараз виявилося, що відеореєстратор ніби сам не дуже й пошкоджений, але маленька карта пам'яті розламлена. І це показує про те, що зовсім було не так, як його малюють, як його зараз цей, а всі інші зараз жмуть, бо Діма вбивця, Діма побив їхніх дітей. Хоча насправді діти були в одній вантажівці, одинаково були побиті. І питання було, хто з них виживе? Міг вижити будь-хто. Я дуже хочу, щоб був неупередженим, щоб поновили мені мого адвоката-представника, якого незаконно усунули з справи, тому що він не подобався прокурорам, суддів чомусь не сподобався. І фактично зараз я бачу в олівці, що неупередженого ставлення я не доб'юся. У батька Дмитра теж багато питань до слідства. Я маю вищу технічну освіту, інженер по експлуатації автомобілів. І я був вражений як тими експертизами, які там були в справі. Вони повністю замовні. Я був вражений тим, що якщо кажуть, що водій ДАФа невинний, то невинна людина не буде викрадати бампер з місця дорожньо-транспортної пригоди, не буде пошкоджувати флеш-карту від реєстраторі чужому, поки там непритомні люди знаходяться. І буде відразу викликати поліцію. Поліція, на нашу думку, була викликана лише через 20-25, а то й через 30 хвилин. Суддя змінила статус свідка на статус цивільного позивача ще до початку судового розгляду, а потім і відвела представника потерпілого. Це все говорить про те, що тут не буде слухатись ця справа неупереджено. Дуже шкода, що сталася ця трагедія, дуже шкода. Але я хочу знати правду, яка б вона не була. Батьки Андрія мають своє бачення про події тієї трагічної ночі. Водій каміона там не винуватий, бо зимою на снігу пересунути каміон із зустрічної смуги на свою смугу – це просто фізично неможливо. Я бачила, де був каміон, де зупинився каміон, і я бачила, де зупинилася та розбита Октавія, і я бачила, де лежав мій син на асфальті. Виходить, вантажний автомобіль дав повну назад, а пізніше переїхав собі на зручне становище. Тобто те, що було вигідно. І коли пані Томенець, вона приїхала туди через годину і навіть більше, я не знаю, скільки там часу пройшло, то, звичайно, вона знайшла ту позицію, яка для неї є логічною. Якщо б легковушка їхала на великій швидкості і вдарилася в цей вантажний автомобіль, то інертна сила її мала викинути саме на сторону вантажного автомобіля. Тому що розворот і відкидує. А тут виходить, вона була саме на цій стороні, на своїй рідній для легковушки. Водій вантажівки ДАФ, який єдиний при свідомості був після аварії, спілкуватися з журналістами відмовився, так само, як і його адвокат. А тим часом батьки загиблих висловлюють свої версії на рахунок винуватців трагедії. А він як водій несе за них відповідальність, і він не вберіг їхнє життя. Катаний сніг льодом став, пізніше пройшлися із лопатою, розкидуючи сіль, і получилися вибоїни. Коли ми почали звернення, клопотання, щоб порушили справу по дорожниках, чомусь блокшот стоїть, розумієте, її не хочуть ніхто розглядати. Тому що якщо б була дорога така, як треба, то вантажівка не виїхала б на зустрічну смугу для себе, тобто на легкової машини, і не протаранила, і не виштовхала наших дітей на узбіччя. Хочу, щоб людина, яка
винна у смерті мого сина, ніколи більше не сідала за кермо і не вбивала інших людей. Зрозуміти батьків можна, їхніх дітей не повернути. Судові засідання тривають. А для тих, хто щодня сідає за кермо, особливо напередодні зими, устами дітей. Водитель, не сиди з п'яним за руль, береги мою життя. Шановний водій, не розмовляй за кермом по телефону. Це небезпечно. А шофер, він дик відязу зутун.